Я ловлю себе на думці, що найголовніші якісь моменти, от скарги, сочвари, це от з людьми, які найбільше тебе люблять, яких найбільше любиш ти. Так, і ви знаєте, все ж таки люди – це в першій черзі можна назвати батьки та діти. Це одвічна тема – війна чи мир? І сьогодні ми разом з нашою гостею, психологиною Оксаною Сашенко, поговоримо саме про ці стосунки, як їх правильно побудувати, ну і взагалі я займатиму позицію мами, яка буде дізнаватися, як правильно виховувати майбутнє потомство, а Максим займе позицію батька. А я буду тим суровим поліцейським, який, якщо дитина впала, ну чого ти плачеш? Все ж нормально, доброго ранку. Так. Це вони більше травмують, аніж допомагають. Я схильна до того, що якщо в нас є невирішення, то потім ми виростаємо, ми вже дорослі. Одну секундочку, ми вас... Ми, знаєте, ця тема нас просто дуже сильно зацікавила, зачепили, тому ми з Максом вирішили вас перебити. Чи могли б ви зараз детальніше розповісти, як саме нам потрібно тоді поводити себе з дитиною? Тему, яку Макс підняв, так? Про не плач, не бійся. Так. Ось дивіться, дитинка, котра народилася, вона тільки формується. Вона прийшла в цей світ і не знає абсолютно нічого. Тато і мама – це такі два бога, бог і богиня, котрі розповідають про те, що є цей світ. Причому розповідають не тези, текстово, а своїм прикладом, своєю поведінкою, своїми емоціями, своїм поглядом. Іншими словами, коли батько або мати кажуть, піднімайся, не плач, але в погляді так багато страху і тривоги, дитина считує не слова, а ті емоції, котрі стоять за поглядом. Коли мама каже, тут не страшно, але при цьому сама, там, наприклад, перший клас, парта або садочок, і мама каже, йди, не бійся, або тато, або мама, а сама при цьому настільки напружена аж до тремору, слова не працюють. Добре, може, тоді, дитина зчитує стан. Чи спрацює така штука? Наприклад, ну, син мій впав, і ось стоїть собі, знаєте, і плаче, і не може піднятися. Якщо я сяду перед ним, ось так от, посміхнусь і скажу, ну що, давай розбиратися. Давай разом будемо тут сидіти. А давайте визначимо, яка в нас задача є. Коли дитина впала, що з нею відбувається? Їй боляче, так. Їй страшно, їй неприємно. Основна наша задача не в тому, аби піднялася дитина, а в тому, аби спершу допомогти їй опиратися на саму себе і допомогти пережити ті переживання, котрі вона відчуває зараз. Ось пережити те, що ми озвучили, біль. Відчуття якогось жалю або печалі про те, що боляче. І тоді ми сідаємо, так як ви кажете, починаємо із того, що ну і що, а потім транслюємо дитинці те, що відбувається із нею. Чому? Тому що вона мала і не розуміє. А наша задача – показати. Тобі зараз болить. Так. Ти дуже сильно зрадів, поспішав до мене. Біг, упав, вдарив колінце, коліночко болить, тобі боляче, через це ти плачеш. Як тільки ми починаємо так робити, можете не вірити, тому що це працює як магія, але дитина заспокоюється. Не від слів не плач, заспокійся. А від того, що ми їй відтранслювали, що відбувається із нею. У дитячій психології це називається терміном контейнування. Ми наче стаємо дитинка маленька, ми як той великий контейнер, котрий вміщує її переживання. І тоді в неї стає менше. Вона їх віддала нам, сама заспокоїлася, змогла піднятися і піти далі. І все, і не болить. Але от знаєте, за що я переживаю? Що якщо на кожну ситуацію так якби, ну, реагувати, так от якось оберігати дитину, то можна створити їй дуже таку зону комфорту, з якої їй потім без мами, без якоїсь підтримки, без тата буде складно вийти. І в той самий час, щоб цією опікою, такою підтримкою не залюбити. От якось цей процес. Тут така грань тонка між гіперопікою і підтримкою. Гіперопіка – це робити за дитину те, що вона вміє робити сама. Іншими словами, вона вміє піднятися, ми її підіймаємо. Вміє зав'язувати шнурки, а ми зав'язуємо. І це з дитинства, тобто намагатися вміє, одразу, щоб вона сама намагатися не робити. Якщо дитинка вже вміє, то ми підтримуємо і кажемо, як у тебе гарно виходить, як ти вмієш. Там, ну, звісно, ми не плескаємо школяреві за те, що він зав'язує шнурки або сам заправляє маєчку. Але так, підтримуємо. І ось тоді не відбувається такого негативного впливу. Тому що, знаєте, є дослідження. Діти, котрих виховували в гіперопіці, за котрих робили більше, аніж потрібно, вони насправді в дорослому віці більш нещасні, аніж ті діти, котрих виховували в таких колючих рукавицях по диктатурі.
Ух ти. Угу. На жаль. А мене от цікавить тема сепарації дітей від батьків. Це теж досить такі, ну, розповсюджене явище, коли батькам складно відпускати дитину. І я стикався от на своєму власному досвіді, наприклад, от мама каже, що ні, ну не можу, а дитині вже за 20. Угу. А тато каже, слухайте, друзі, молодий, амбіційний, вперед. І як ось тут знайти золоту середину? Ну, ми можемо почати з того, що перша сепарація – це народження. Коли дитинка народжується, mm-hmm. відбувається перша така ініціація, так, перше перерізання пуповинки. Але є ще невидима емоційна пуповина, яка може тривати mm-hmm. і до 20 років. Індикатором того, що прив'язаності не відбулося з боку матері, mm-hmm. це ми у діалозі. Ми поїли, ми поснідали, ми в школу пішли, ми одружилися, ми пішли в армію, в нас народилися діти. Коли є ми, це говорить про ось таке злиття, конфлюенція нашої психологічної мовою. Тому тут мамам така порада відслідковувати. Mm-hmm. Якщо є умовлені ми, то ми від цього ми починаємо позбавлятися. І це такі перші кроки для того, аби відсепаруватися. Mm-hmm. Ну а далі друга ініціація в сепарацію – це та сама криза 3 років, котра, по правді, у сучасних дітей починається після 1.5 років. Тобто криза 3 років – це більше термін, але насправді починається набагато раніше. Ось те, про що ви сказали, коли в 20 років не відпустили, це про те, що у 3 роки ми не дозволили дитині від сепаруватися. Mm-hmm. Коли вона кричала, діти б'ють батьків, і це нормально. Коли дитина в кризу 3 років б'є маму, це нормально. Таким чином вона намагається відділитися і наче для себе перевірити, а ми не одне ціле, а якщо я вдарю і мене не болітиме, то це ж правда, що ми не одне ціле. І нам тут важливо сприйняти і зрозуміти, ну, дуже м'яко зупинити ручку, дуже м'яко показати про те, що мамі болить, але зрозуміти, що таким чином дитина відділяється. Це обов'язковий процес, який потрібен. Коли ми не дозволили цього в 3 роки, коли ми, нам не вистачило сили, або нас дуже ранило те, що робить дитина, або дуже важко було сприймати ось це я сам, так. Я хочу, батькам важко. Кожна криза дітей, вона складна для батьків. Якщо ми не набралися сил, аби її пережити, то ми не дозволили відділитися. І саме тому і дітям так само важко відпускати своїх дорослих батьків. Так, от тут у мене, знаєте, дівчата, мені подобається з вами зараз про це говорити, тому що я розумію, що у мене є ось жіночі точки зору, і є чоловіча. Я розумію, наприклад, що дитина, вона більш прив'язана до мами, так? Але не розумію, як же ж правильно вести себе татові. Для того, щоб, ну, кожен тато хоче, щоб його дитина була самостійна, була впевнена в собі, була переможцем. От я, що потрібно робити саме татові, щоб виховувати у дитини ці якості? Тут насправді теж залежить від того, з хлопчиком тато чи з дівчинкою, тому що виховання дівчаток і хлопчиків відрізняється. Ну, звичайно. Дівчинка квіточка, котра як троянда в маленького принца, знаєте, під ковпаком, котрого ні хто жодним чином не зачепив. А хлопчик дубочок, котрий сильний, ну, дівчинка квіточка, хлопчик деревце. Дубочок так. Сильний, дубочок справиться. Все ж задача батька – це соціалізація і відпускання. Материнська задача – це емоційна складова, чуттєва складова. Емоції, відчуття, підтримка, співпереживання. Задача батька – це показати, розширити горизонти, розширити дитині ще більше контури її бачення Всесвіту. Тому основні татові слова – ти можеш, ти сильний, в тебе вийде, ти справишся, світ для тебе, світ прекрасний, тебе люблять, тебе чекали в цьому світі. Ось вони про розширення. А мамина задача більше про я з тобою, я підтримую, я поряд, як допомогти. Ось приблизно так. А це і для дівчинки, і для хлопчика? Да, це підходить слова тата і мами. Так, звичайно. Ви знаєте, тут є такий відомий мем, коли там, типу, мам, мені потрібно все, а коли приходиш до папи, пап, де мама? Ну, тобто, в тому плані, що якось до папи завжди менше запитань, ну, особливо якось я так, як дівчинка, я згадую, в дитинстві в мене були більше зв'язки з татом, підлітковий вік, починаються якісь там подобатися хлопці, ти змінюєшся, ти говориш більше з мамою. І в якийсь момент ти неначе втрачаєш цей зв'язок зі своїм татом. То як, от, наприклад, правильно зробити, щоб не було цього запитання до батька, де мама, щоб з ним так само було більше запитань, більше тем, як з мамою. Це проблема зі сторони батька, чи це все ж таки ось якась дитяча тяга до матері? Насправді двостороння. Прив'язаності все ж таки більше в дитини до матері, причому є такі деякі певні вікові періоди, плюс-мінус з 3 до 6 років, коли в нас іде більше прив'язаності до батьків протилежної статі. Угу. Дівчинка більше до тата, хлопчик до мами. А все ж таки до мами потім знову більше прив'язаності, тому що знову таки
про контейнування, про емоційність, про підтримку. Іноді так відбувається, тому що батьки в сенсі тати більш закриті на емоції. Мама може більше сприймати, а в тата ось те, про що Макс сказав на початку: не плач, та що чого ти ноєш, заспокійся, не мужик і так далі. Ага, тобто тому таким чином не закриваються, відштовхують. Да, так, да. Ось тому і відбувається ось такий двосторонній процес. Батько не дав емоційного фокусу уваги. Ми закрилися, тому що батько не дає емоційного фокусу уваги. А насправді це дуже-дуже важливо. Тому що вже ми відходимо від того поняття, що якщо плачеш, значить не хлопець, не чоловік. Ні, коли батько підтримує і показує емоції, коли батько пускає якусь свою чоловічу сльозу під час таких трепетних моментів перегляду фільму, наприклад, або показує про те, що розповідає, наприклад, хлопчикові: знаєш, коли я в 4 роки здер колінце, так плакав. І тоді в дитинки виникає відчуття про те, що, Боже, та він теж людина. Тобто він теж жив. Тобто татам треба бути більш емоційними, та? Показувати, не боятися емоції, не боятися показувати емоції. Так. Добре, а як... От цікавить мене одна така штука. По життю я бачив один випадок, коли саме тато сформував комплекси у сина. Як робити так, аби не виховувати комплекси? От виховувати саме здорову особистість. Ох, а я таких історій бачила просто сотні. Мені ж коли... навіть страшно уявити. Коли саме батьківська персона такою ключовою виникала. Тоді тут питання спершу до тат. Ми виховуємо дітей з собою, тим, чим наповнені всередині. Якщо точно усвідомлюємо, або не усвідомлюємо, але чуємо цей ефір і розуміємо, що варто усвідомити, що десь в мене всередині накопичено так багато травматичних і драматичних переживань, котрі я транслюю своїм дітям, то вирішити ці всі питання, аби до діток іти в чистому стані, у стані ось ненаповненого ось тим всім минулим неприємним. А що стосується дорослих дітей, в котрих так сталося, що стосунки з батьком були не вибудовані, а до речі, і атеїзм, і надмірна прихильність до релігійності, вона виникає теж у тих, в кого стосунки з батьком до кінця не вирішені. Тому що таким чином ми або отець земний – це проекція Отця Небесного, і таким чином ми або знецінюємо персону Бога, тому що простіше знецінити батька, тоді, мабуть, і Бога не існує, або навпаки, постійний пошук релігії, віри, наставника, пастора, іншими словами, так, виникає звідси. Ось тут просто прийняти для себе, розділити персону батька, як батька, котрий подарував життя, і батька, котрий наніс якісь болючі рани. Тоді ми розуміємо про те, що за те, що ти наніс рани, в мене немає, у нас немає вибору. Або прощаємо, або несемо ці образи в собі, але від наших образ кому гірше? В першу чергу нам, а далі вже тим, із ким ми, нашим партнером. Але за те, що подарував життя, за те, що привів у цей світ, за те, що виростив, виховав і щось дав, ось за це я дякую. Коли йде розділення ось цих переживань, тоді вирішується історія. Добре. А як тоді бути в такій ситуації, коли, от, наприклад, сформовані комплекси, ну, людина вже починає розуміти, там, відділяти, що ось батько, який привів світ, і ось той, який наніс травми. Як людині не піти хибним шляхом, а все ж таки випрацювати у собі той стержень, ту віру в себе? Я скажу дуже коротко, але одночасно дуже об'ємно. Перестати вірити татові в те, що він нас змусив повірити в ранньому дитинстві. Коли батьки нанесли комплекси, то колись, коли ми були дітьми, ми повірили в те, що я не вдаха, в мене нічого не вийде, я не справлюся, світ ворожнечий, люди кращі за мене і так далі. Да? Все, що ми називаємо комплексами. Я не зможу досягти якихось висот у дружбі, у стосунках, у бізнесі. Ми колись повірили через критику, через засудження. Ось коли в дорослому віці ми кажемо собі просту, коротку терапевтичну фразу: «Все, стоп, я більше не вірю». Це дає нам змогу відштовхнутися від цих переживань і рухатися далі у своїй правді, а не у тій брехні, котру нам колись вношили. Виявляється, все геніальне, просте. Ви знаєте, я просто зараз в захваті від цих ваших ось таких от звичайних речей, наче які, по суті, просто ми ніколи в них не заглиблювалися. І на завершення хотілося б запитати про такі запитання. Ми поговорили якось про етап дорослішання, але підлітковий вік – це, мабуть, той момент, коли ми хочемо вільного простору. І ось дуже часто батьки цього не розуміють, вони починають переживати, що дитина замикається, що собі там надумує. Але дитині потрібен цей вільний простір. Ось як правильно пояснити батькам,
і батькам сприймати те, що хоче дитина, трішечки відсторонитися і мати якийсь свій особистий світ. Підліткам потрібен і вільний простір, і здорова прив'язаність. Здавалося б, нам здається, що вони кажуть, я сам, я справлюсь, я теж мама підлітка, тому я можу розповідати не тільки як терапевт. Але на рівні із тим, наскільки їм потрібна свобода, рівно настільки сильно, їм потрібна прив'язаність і здоровий контакт із батьками, якщо ми їм даємо і те, і інше. Якщо ми перестаємо їх вважати дітьми, все, 12 років, дитячий вік точно закінчився, особистість формується, плюс-мінус до 11-12 років. Ми далі не виховуємо, ми далі тільки працюємо із тим, що вже виростили. Якщо ми бачимо в них дорослих, а означає, не нав'язуємо їм свої думки, не керуємо, не... Ну, про те, що не б'ємо дітей, я думаю, ми навіть не розмовляємо, про це вже всі знають, так? Тому що... Коли ми бачимо в них дорослу особистість, у них виникає з нами контакт ось на рівні. Може, трошечки нижче я до тебе тягнуся, але я прагну до твого рівня. Коли ми в них не бачимо дорослої особистості, та що ти там знаєш, що ти там знов, нічого в тебе не виходить і так далі, ми принижуємо. Що відбувається? Коли ми з своєї дорослої позиції принижуємо дітей, їм не стримно бути нижче нас. І тоді вони намагаються через демонстративну поведінку, через якісь дуже колючі слова і фрази, наче знов піднятися над нами, аби дуже негарне слово відімстити. Але насправді підсвідомо це виглядає приблизно так. Поважати, любити і перестати виховувати. Все, більше не виховуємо. Поважаємо і любимо. Тобто, якщо, наприклад, у мене зламалася лялька, то це, ой, то що це за проблема? Слухай, це дійсно проблема, що давай її вирішувати. Як так. Сумно лялька зламалася, точно. Клас, мені Слухайте. Дуже подобається. Я, чесно кажучи, сьогодні відкрив для себе багато інсайтів, тільки, дівчата, у мене до вас одне питання. Я як чоловік розумію, наприклад, що потрібно саме чоловікам робити для того, аби виховати здорову дитину. Чи можна секрет виховання дитини умістити в одне речення? Це як мантра. Якби я могла дати тільки одну пораду, то я би сказала «любіть». Вау! І це прекрасно. Так, ну що, я не знаю. По такій позитивній ноті. Так. Слів немає. Знаєте, любов, любіть. Все. Тут все зрозуміло. Ну, знаєте, любов врятує світ, а любов до дітей врятує наше майбутнє покоління. Друзі, у нас у студії Оксана Сашенко. Сьогодні ми поговорили про виховання дітей. На нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато чого цікавого. А для того, щоб завжди поруч з нами, не забудьте підписатися, поставити лайк та дзенькнути дзвіночок. Ми чекаємо вас на нашому YouTube-каналі «Правда тут».